Помер хлопець, який заліз на електроопору в Арбузинському районі. Серед загиблих поблизу Павлополя був миколаєвець. У Миколаєві розвели мости. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Сьогодні вранці у Миколаївській обласній лікарні помер підліток, якого сюди доставили вчора у важкому стані з Южноукраїнської міської лікарні. Про це розповів заступник головного лікаря з хірургічної роботи Сергій Сірацький. Хлопця привезли о 14:55. Він був доставлений реанімаційною бригадою нашої лікарні в край важкому стані. Непритомлений, потребував штучної вентиляції легенів. Стан його був, важкість стану була обумовлена поліорганною недостатністю, яка розгорнулась на тлі отриманої травми. Дитина була оглянута лікарями, хірургом, травматологом, лікарем-комбустіологом міській лікарні номер 3 і потребував інтенсивної терапії та протезування вітальних функцій, а саме продовження штучної вентиляції легенів. На жаль, на тлі проведеної терапії стан дитини прогресивно погіршився і о 7:30 дитина померла. Нагадаємо, в понеділок, 5 серпня, двоє школярів з Арбузинського району залізли на 30-метрову електроопору високої напруги заради селфі. 16-річного хлопця вдарило струмом. Місцеві жителі помітили хлопців і викликали поліцію і екстрену службу. Рятувальники спустили хлопця, якого тут же забрала швидка у важкому стані. Наступного дня хлопця перевезли до Миколаївської обласної дитячої лікарні, де вузькопрофільні фахівці оглянули дитину. Один з чотирьох військових, які загинули вчора поблизу Павлополя Донецької області, родом з Миколаївщини. Матрос Василь Курдов, 1999 року народження, проживав в селі Ганівка Братського району. Служив навідником у десантно-штурмовій роті 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Нагадаємо, вчора о 10:30 ворог порушив домовленості та відкрив вогонь по позиціях українських військових. Спостерігачі зафіксували факт застосування артилерійської зброї. Внаслідок обстрілу четверо бійців 36-ї бригади морської піхоти загинули на місці. Двоє з них родом з Чернігівської області, один з Вінниччини, один з Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці ліквідували нарковрожай вартістю 1,5 мільйона гривень. Поліцейські Баштанського відділу поліції спільно зі співробітниками управління Служби безпеки виявили в одному з селищ району замасковану у лісосмузі плантацію коноплі, оснащену системою зрошування. Понад 100 кущів правоохоронці направили на дослідження. Наразі за вказаним фактом тривають слідчі дії. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України, посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Правоохоронці встановлюють власника незаконного посіву коноплі, якому відповідно до санкцій інкримінованої статті загрожує до 7 років ув'язнення. Годину тому в Миколаєві почали розводити Південно-Бузький та Інгульський мости. Причина – вихід в акваторію державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» середнього десантного корабля «Юрій Олефіренко». На цих кадрах ви бачите, як відбувалось розведення мостів. Корабель вже прибув на завод. Рух відновили. У Миколаєві розпочався період цвітіння амброзії. Чим небезпечний цей різновид бур'яну та чи бореться з ним міська влада, дізнавались кореспонденти Суспільного. 29-річний Сергій Ярмоленко – житель Миколаєва. 7 років тому вперше звернув увагу на алергічну реакцію на амброзію. У мене насморк, заложеність носа. У мене нежить, закладеність у носі, дихати дуже складно. Минулого року, припустимо, я почав задихатися, тобто це якісь астматичні напади можуть бути.
Чоловік говорить, через пилок від амброзії змушений щорічно ходити до лікаря. Втім, ефект від лікування не тривалий. Для мене це місяць ада. Для мене це місяць пекла, особливо коли вночі ти прокидаєшся і тобі нема чим дихати, тобі нічого не допомагає, тобто ця задуха, це повна задишка, це реально місяць пекла. Так я відвідую алерголога, але знову ж таки лікуюся симптомно. Від алергії на амброзію однаково страждають як діти, так і дорослі, каже міський дитячий алерголог Вікторія Яцишина. Протягом дня до лікарки звертаються 50-60 людей. На алергічні захворювання в світі страждає до 30-40% населення. Найбільше виявляється пилкова алергія або полінози, які пов'язані з цвітінням відповідних рослин, і вони дають загрозу не лише для нашого регіону, а й для інших країн. Світова статистика дає від 10 до 30% хворих, які страждають на поліноз. В нашій країні ця статистика практично не проводиться, в зв'язку з тим, що алергічний рініт з диспансерної групи вилучений взагалі. Якщо дивитися по кількості населення, яке звертається за допомогою до алергологів, то можна сказати, що кожен третій, четвертий житель міста Миколаєва має алергічні захворювання, пов'язані з цвітінням рослин. Особливо це спостерігаються важкі форми в серпні-вересні місяці, як серед дітей, так і дорослих. Єдиний спосіб боротьби з амброзією, який має довготривалий ефект – виривання бур'яну руками, говорить Вікторія Яцишина. Це єдиний метод, який дає нам довготривалий ефект від того, що не буде виростати нові рослини. На жаль, гербіциди, які використовуються в багатьох країнах, не дають такого відсотку, і вони являються не досить хорошими, не дають 100% знищення рослин, і рослини пристосовуються до них. Інші методи, як випалювання, тому подібне, теж не дають ефекту. Тому що пилок амброзії може знаходитися в ґрунті до 45 років і прости через 45 років. Сергій Ярмоленко каже, у Миколаєві алергену рослину не знищують. Ну ви хоча б раз. Ви коли-небудь бачили, як у нас у місті якісь комунальні підприємства виривають цю амброзію? Я особисто ніколи не бачив. Більш того, мені дуже цікаво. Напевно, якісь же гроші виділяються і на догляд за парками, яких у нас дуже багато, і на боротьбу з тією ж амброзією. Куди всі ці гроші йдуть? Мені особисто, як жителю Миколаєва, хотілося б до копійки це побачити. Мені здається, нікуди вони не йдуть. Десь вони осідають. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. В управлінні екології департаменту житлово-комунального господарства говорити відмовилися. Не на камеру секретарка Ірина Атаманюк повідомила, до кінця тижня мають придбати засіб, призначений знищувати амброзію. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!